Нацгвардійці відсвяткували п'ятиріччя формування відкритими дверима. До себе запросили учнів різних одеських шкіл. Службовці поспілкувалися зі школярами і продемонстрували свої вміння та навички. Показали амуніцію, зброю та бойову техніку. Особливо гвардійці пишаються машиною «Варта». Вона вміщує в себе 10 осіб і може швидко маневрувати на бойових позиціях. Даний автомобіль є українською розробкою. Український броньований автомобіль з посиленою рамою від мін. Розроблений він в 2015 році. Стоїть на озброєнні в Національній поліції, Збройних сил України, прикордонних військах, а також Національної гвардії України. Дальність стрільби залежить від того, на якій глибині ви знаходитесь, залежить від плотності води. Пістолет використовується на глибині 17, якщо ви знаходитесь на глибині 5 метрів, то на 17 метрів. Автомат, якщо ви знаходитесь на глибині 20 метрів, то на 20 метрів прицільна стрільба ведеться. Якщо знаходитесь на глибині 40 метрів, то на відстань до 10 метрів.